Фітнес-резинки вже стали популярним трендом з-поміж тих, хто обожнює спорт. Ми не виняток із фітнес-тренером Катериною Сого, яка зараз покаже, як можна застосувати фітнес-резинки з користю. Вітаю усіх! Такий простенький, так би мовити, тренажер, який в нас займає мінімально місце. Ми можемо його взяти з собою в гаманець, в кишеню і займатися будь-де, де у нас є час і простір. Сьогодні ми використаємо резинки на пляжі. Також будемо відпочивати з користю. Продемонструємо з Наталею вправи для наших сідниць та ніжок. Розміщуємо резинку нижче колін. Ми виконуватимемо глибокі присідання з відведенням ноги назад. У нас при цьому працюють сідниці, задня поверхня стегна і не включаються квадріцепси, тому що для багатьох дівчат квадріцепси є проблемою, тому що вони дуже ростуть. Отож, починаємо. Опускаємось вниз і відводимо ногу назад. Опускаємось, відводимо назад. Вдих, наверху видих. Слідкуємо за технікою виконання. Коліна в нас не повинні виступати за носки. Видих робимо завжди нагорі, тобто на максимальному навантаженні. Бажано виконувати таких 20-30 повторів, 3-4 підходи. А зараз ми будемо працювати над внутрішньою поверхнею стегна. Розміщуємо фітнес-резинку вище колін. Розводимо ноги широко, носки дивляться в сторони. Починаємо. Вниз і поміняли. Відчуваємо, у нас задіяні інші м'язові волокна. Але для звичайної людини, яка спробує виконати це кілька разів, вона просто відчує, як працюють ноги, працюють м'язи і внутрішня поверхня стегна. Ми позбавляємося вух, як то кажуть. Вух на стегнах, я додам. Так, вух на стегнах. А зараз ми ще виконуємо вправу для вух, які знаходяться зовнішньої поверхні стегна. Знову опускаємо резинку нижче колін. Так. Руки на пояс і робимо відведення ноги в сторону. Видих. Видих. Насправді, зовнішньо виглядає так, ніби все зовсім-зовсім легко. Але я вам скажу, що це не зовсім легко, тому що резинка утворює такий опір. Утворює опір і працює повністю вся поверхня ноги. Можемо змінити ногу і відчути, як працюватиме інша. Щоб у нас вже обидві ніжки були стрункі та гарними. Між іншим, кілька слів про резинки. Резинки бувають з різною, скажімо так, опорою. Так, і резинки є різної важкості. Ми з Наталею вже як досвідчені спортсмени використовуємо. Ну, хто досвідчений, а хто тільки вчиться. Складністю. Головне ніколи не боятися, не зупинятися, і якщо ви почали, то це вже половина до успіху. Ось таким чином можна використати фітнес-резинки із користю. Знову ж таки, одна із переваг – це дійсно те, що фітнес-резинка не займе багато місця у вашій сумці. Фітнес-тренер Катерина Сога показала, як можна використати фітнес-резинки на пляжі. Насолоджуйтесь життям та любіть себе і займайтесь спортом разом з нами.